Доповідає Олександр Горошко, начальник відділу соціальної політики міської ради. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати, вашій увазі проект рішення про надання адресної грошової допомоги жителям територіальної громади. Знову ж до міської ради звернулось 4 сім'ї, батьки, яких виховують дітей з інвалідністю. Про обмеження суми по 600 гривень 22 особи заявлено на лікування, один учасник антитерористичної операції. І один громадянин села Гошин звернувся, щоб надати адресну грошову допомогу на відшкодування шкоди, що заподіяно пожежі. Дві заяви було комісії відхилено у зв'язку з тим, що згідно положенням одноразова допомога надається раз в 3 роки з відповідним кардіологічним хвороб раз на 1 рік. Тому дві заяви були відмовлені, так як вони отримували ще немає року. Дякуємо, Олександр. Шановні колеги депутати, в кого запитання є? Немає, Віктор Іванович казав, є доповнення. Шановні колеги депутати, ви знаєте, ми домовлялися, що у нас на чергову сесію ми будемо вносити нові редакції положення про використання депутатських коштів. І проте до моменту прийняття нового положення діє старе. І за наполяганням фракції «Свобода» вони хочуть направити свої кошти, кажуть, що це дуже терміново, на лікування. Тобто, де-факто, ми по старому ще положенню, яке діє до прийняття нового, можемо направити. В даному проєкті рішення пропонується ще буде один додаток, де ми дамо перелік прізвищ депутатів, суму і куди направляється на лікування якої особи. Я зараз озвучу про це. Пропонується на лікування Савчук Юрія Володимировича, що проживає в Малій Турі, 5 тисяч гривень. Депутат Сливчук. На лікування Савчук Юрія Володимировича, знову ж те саме, 5 тисяч гривень. Депутат Галаб'ян. Знову ж таки, на лікування Савчук Юрія Володимировича пропонується 5 тисяч гривень. Депутат Радохівська. І знову ж таки на лікуванні Савчук Юрія Володимировича 1000 гривень, депутат Дубляна. Є звернення відповідно не оформлені, зареєстровані, та й належить відповідно до положення. В даному проєкті рішення ми можемо додати ще одним додатком, і щоб люди могли направити, депутат могли направити туди свою інтернет-допомогу. Дякую, Віктор Іванович. Микола Миколаївич, потім Ігор Ярославович. Пане Славич, Віктор Іванович, прошу додати ще мене в той перелік, оскільки це мій учень, який колись вчився на школі. Теж таки заживає. Заява. Заява Єлопеча. І сьогодні зареєструють. Але це має бути сьогодні. Залишиться після сесії, не дивишся. Ну, щоб ви до реєстрації поспособились. Розумієте? Так. Дякую. Ігор Ярославович. Нашої фракції по 5 тисяч віддали. А що то за хлопець? Озвучно. Савчук Юрій. Я не знаю. Я можу сказати про цього хлопця. Це я був власним керівником цього хлопчини. Він закінчив школу 4 роки тому. У нас в першому ліцеї вчився, що тоді перший гімназій. У нього там важка ситуація. Мама збирає сина кошти, вони їздять по лікуванню, десь були за кордоном, потім повернувся в Україну, Франківську. Ми зараз Києві, зараз. 4 депутати по 5 тисяч, але обов'язково сьогодні написати заяву. Ще одна. Шановні колеги, дивіться, те, як ми дозволяли, це було попередньо. Не більше 30% від загальної суми депутатських коштів може віддати на матеріальну допомогу. Тому десь так довімовно. Шановні колеги депутати, чи ще є пропозиції? Немає. Будемо окремо голосувати за основу і пропозицію, чи вже в цілому разом із озвученою пропозицією від Віктора Івановича, Миколи Миколаєвича і Ігоря Ярославовича.
Шановні колеги, ставиться на голосування проект рішення про надання адресної грошової допомоги. Хто за, прошу проголосувати. За 30 рішення прийнято. Дякую.